Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про зелений туризм на Дніпропетровщині. В нашій студії староста Волоського округу Новоолександрівської сільської громади Андрій Пінчук. Андрій Пінчук – староста Волоського округу Новоолександрівської сільської ради. Закінчив Дніпропетровський національний університет за спеціальністю «Історія». Та дріду на ду при президентові України за спеціальністю публічне управління. Одружений, має 13 дітей. Улюблена страва – творожні сирки. Хобі – подорожі. Андрій, рада вас вітати в нашій студії. Вітаю, дякую за запрошення. Андрій, Волоське дивує. Так називається сайт, туристичний сайт саме села Волоського. І присвячений він зеленому туризму у вашому селі. Тож, взагалі, Волоське дійсно дивує останнім часом, і про нього от дуже багато чути всього. Як взагалі ось народжувалась ця саме туристична реформа? Ну, над розвитком туризму ми почали розмірковувати 2 роки тому. Завдання при нашій туристичній реформі було зробити так, щоб підвищилась самозайнятість населення, щоб приїхали туристи, які можуть залишати кошти в нашій громаді, щоб врешті-решт це стало джерелом надходження у місцевий бюджет, щоб Волоське стало такою перлиною туристичною. Ми дуже багато для цього зробили. І, по-перше, це цей наш сайт, на якому ми зібрали не просто там перелік цих цікавинок, які є у Волоському. Ми дуже багато працювали в музеях, в архівах, з якимись там документами для того, щоб підняти весь історичний пласт. Все це викласти для загалу, щоб всі могли це побачити. І кожен зараз мешканець, кожен, хто приїжджає до нашого села, він може ознайомитися і з текстом тих пам'яток, які є в нашому селі, і з фотоматеріалами, відеоматеріалами, і додатково, якщо такі є, з архівними фото і відеоматеріалами. От щодо історичних пам'яток, як так розумію, це ви історії Волоського, це ви саме кажете про часопис Волоського. Він так називається, це така велика книга, чи це лише в форматі онлайн, можливо, подивитися? Ні, він тільки зараз викладений в онлайн, викладена його така велика версія. 450 сторінок історії Волоського ми надрукували вже. Це книга, яка, знаєте, з якихось прачасів до сьогодення, історія, постаті, кургани, цивілізації, які жили в нашому селі. Все це зібрано в одній книзі, вона є в усіх бібліотеках нашої громади, її можна і придбати ще на території села в сувенірній лавці. Тобто це така наша гордість, і ми дуже пишаємося тим, що наш колектив митців, науковців, етнографів, істориків все ж таки закінчили цей проєкт, і світ побачила така чудова книга. Скільки років працювали над цим проєктом? Над книгою ми працювали 2 роки. Ну, повільно, ми не поспішали, перевіряли, збирали, ділили все це на глави, дуже багато опитували місцевих мешканців, обробляли фотографії, які давали місцеві мешканці або вихідці з нашого села. Тобто це така велика етнографічна робота, яку ми змогли зробити. Етносадиба, екоекскурсії, майстер-класи, децентралізаційний тур навіть. От все це можна отримати, саме ці всі послуги можна отримати на сайті «Волоське дивує». Замовити, що так. Що ще є і як взагалі це працює, наскільки довго?
Ну, крім етносадиби, вона відкрилася рік тому на березі Дніпра у дуже мальовничому селі нашого округу, селі Майорка. І цю садибу можна відвідати, подивитися, відпочити, замовити там якийсь майстер-клас. Майстер-класів у нас десь близько 10, від простіших до миловаріння, до роботи з сургучем. Тобто до того, щоб подоїти корівку або отримати, знаєте, якісь практичні знання, попрацювати з бджолами, подивитися, як там вони гудуть і що вони там роблять у своїх вуликах. Крім оцієї етносадиби, до якої ми зібрали, в тому числі реманент, знайдений в нашому селі, ще у нас є там така старовинна Волоська миля, є пам'ятник Волоському горіху, все ж таки Волоське, є таке, кілька великих курганів, які зараз нанесені на карту, до яких ми встановили там велонавігацію, можна приїхати, побачити і по QR-коду все прочитати, познайомитися з історією. Є балки, і зараз ще у нас наступний елемент, ще з'явиться найближчим часом, це джерела, які є в нашому селі, ми беремо зараз в тих джерелах, де є такий доступ до питної води і аналізи, і там деякі можна вживати, і ми ще їх нанесемо теж на карту, і можна буде цим теж користуватися. Дуже цікаво, але ж не кожне селище взагалі може такими новинками попишатися. Як взагалі, звідки кошти? Мабуть, дуже великий бюджет, бо от я навіть бачила, це близько 2 мільйонів гривень витрачено на всі ці. Дуже простий принцип, він працює завжди і всюду. З миру пониці, голому сорочка. У нас на цей проєкт дійсно витратили майже 2 мільйони гривень. Це більша частина, майже половина – це кошти американського уряду, кошти, які були надані, грантові кошти, які надані були нам програмою «Добре» в рамках співпраці з Global Community. Це місцева парафія – майже 200 тисяч, приватні особи і фермери – майже там 270 тисяч, Новоолександрівська сільська рада – більше 300 тисяч, фонд громади – майже 70 тисяч, Львівська освітня фундація. І зараз ще ми отримуємо в найближчий місяць-два ще кошти обласної ради на продовження встановлення навігації для велосипедів, для велосипедистів та для туристів автомобільних. Кошти приватних осіб – це завдяки фандрейзингу? Так, це люди, які долучалися, які надавали допомогу, когось там, загалом це проходило через фонд громади, до когось фонд громади звертався, підтримайте. Деякі люди самі телефонували або писали, ми хочемо прийняти участь, нам все подобається. Наприклад, один з вихідців нашого села під час підготовки Волоського часопису зв'язався з нами і сказав, в дитинстві приїжджав до бабусі, і Волоське – це моя батьківщина мала. Я хочу залишити добру згадку, скажіть, чим я можу допомогти. І він сплатив повністю рахунок на дизайн майбутньої книги, на верстку, для того, щоб її зверстати. І так от люди приєднуються, хтось щось невелике, хтось велике. Завдяки чому такий успіх фандрейзингу? Завдяки вашій активності в соцмережах? Чи може щось інше поділитися? Думаю, що перш за все у нас є така замотивована команда, яка любить історію, любить туризм. І вони це роблять, скажімо так, ці люди не за якісь там привілеї, не за якісь нагороди. Вони це роблять за
покликом душі, вони намагаються створити щось таке, що дасть свій слід в історії села. Вони долучаються до таких проєктів, які, знаєте, це такі розумні проєкти. Туризм не можна. Вчора не було туризму, а сьогодні раз і всі поїхали там туристи. Такого не буває. Це дуже-дуже-дуже повільний процес. Така. Це кропітка робота. Потрібно врахувати багато-багато різних думок. Потрібно врахувати багато різних обставин. І це дуже складний процес. Це не дитячі майданчики встановлювати. Це таке, знаєте, розумний проєкт, повільний проєкт, але ми його штовхаємо всі разом. Як ти казали, лупаємо цю скалу. Я думаю, що важливо те, що ви маєте вже багато досить проєктів реалізованих. І, в принципі, добре реалізованих, тому вам довіряють, як гадаєте. Це теж, можна сказати, є якоюсь причиною. Дійсно, у нас багато проєктів зроблено у Волоському. Причому це проєкти і за співфінансування і швейцарського уряду, програми Деспро, за співфінансування різноманітних польських, швейцарських, американських грантів, інших. Ми постійно працюємо, намагаємося найкращі практики, які ми знаходимо, знаєте, найкращим практикам, які ми бачимо, дати життя у нашому селі. Нам з одного боку це складно робити, бо село невелике, з іншого боку нам і легко це зробити, бо село невелике. Якщо ми зробили велонавігацію, то ми зробили тотальну, і 130 знаків велонавігації, вони покрили все село. Тобто ми відкатуємо якісь моделі, які, сподіваємося, інші громади теж будуть брати собі для того, щоб якось зробити в своїх громадах, і до нас і вже телефонують, як, що, там, як вирішити якісь питання, як створити велонавігацію, з чого починати і так далі. А якщо дивитись ось так на Дніпропетровщину, наприклад, чи є ще якісь місця там, де проведена ось така кропітка туристична реформа, є зелений туризм все ж таки? Ну, я зараз кажу таку річ, що зараз дуже багато громад намагаються розвинути туризм, бо внутрішній туризм – це перш за все промоція того місця, де ми живемо, з одного боку. З іншого боку, це все ж таки можливість отримати додаткові надходження в місцевий бюджет, розвиток місцевого бюджету. І тому багато громад зараз цим переймаються, це зараз стало на часі. Я б навіть сказав, це стало таким трендовим, трендовим вектором розвитку громад. І багато... Я думаю, через коронавірус, звісно, і він користується попитом, цей так. розвиток. І на мій погляд, за внутрішнім туризмом є майбутнє. Головне тільки віднайти свою родзинку кожній громаді, віднайти свою родзинку, зрозуміти, чим саме ми і тільки ми можемо привабити внутрішнього туриста. Велонавігація, веломаршрути, велопрокати. Яким чином ось саме цей проєкт діє? І що ж робити? От, наприклад, нас подивляться, захочуть проїхатися веломаршрутом по Волоському або якомусь іншому. Це все на сайт? Так, да, через сайт можна замовити. Поки ще замовлення велоаренди не працюють, вони запрацюють за 2 тижні. Зараз там йдуть процедурні такі підготовчі процеси до запуску. Зараз вже встановлено в селі 2 пункти велопрокату, такі облаштовані, спеціально облаштовані морські контейнери. Один контейнер стоїть в центрі Волоську, інший контейнер стоїть на Майоровій садибі. Велонавігація, як я казав, вона покриває всі села нашої громади, і можна по QR-кодам все прочитати, подивитися. Ви можете або заздалегідь замовити велосипед, або приїхати в село і скористатися цією послугою. Зараз обраховуємо, скільки це буде коштувати. Єдине, що ми думаємо, що
можливість розраховуватися за те, щоб взяти в оренду велосипед, буде тільки безготівкова. Ну, для того, щоб пройшла ідентифікація того, хто хоче скористуватися цією послугою. І ви можете кататися. До речі, Волоський напрямок, він є дуже поширеним серед велотуристів завдяки тому, що у нас в селі є три пагорби висотою 90-95 метрів з такими, знаєте, різкими спусками, підйомами. І якщо ви хочете, ви можете скористатися от таким шляхом, а можете скористатися полями і верхом, і от, не пірнати у ці балки. Тобто кожен на свої сили може підібрати так різний маршрут. До речі, я дивилась на карту, і є навіть маршрут з Волоського до Дніпра. Але я так розумію, що треба буде повернутися ще до Волоського, щоб залишити велосипед. Якщо велосипед, ну, якщо ви брали велосипед в Волоському, то його треба повернути в Волоському, ну або в Майорці. Зазвичай люди або приїжджають на своїх уже велосипедах з Дніпра, багато хто так подорожує, або там береговою лінією якось, або по трасах, або там полями, таким так званим мильовим шляхом. Або ви можете приїхати на своїй автівці, залишити її там з родиною, взяти велосипеди у прокат і поїхати. Наскільки я знаю, що у вас ще є велокресла для маленьких дітей в прокаті. Коли будуть велосипеди, то там будуть і... Так, там є і шоломи, і, тобто є аксесуари для того, щоб ті, хто будуть замовляти цю послугу, щоб вони себе почували комфортно. Найближчим часом ми викладемо на сайті моделі велосипедів, для того, щоб люди орієнтувалися, що там в нас є і чим можна скористатися. Ще така цікава екскурсія, чи що це Волоське очима птаха? Да, це... У нас є екскурсія, вона може бути від 2 годин до 7 годин, тобто на цілий день. Під час цієї в нас є навчені екскурсоводи, які, знаєте, це, я б сказав, така стала їх хобі, їх друга справа життя. Люди, які закохані, знаєте, безумно закохані у своє село, і ви отримаєте, ну, незабутнє задоволення від подорожі з ними по таким маленьким цікавинкам нашого села. Вони вам покажуть такі, такі види, які ви самі точно не зайдете, ну, тільки якщо там по навігації будете. Крім того, ви можете скуштувати, у нас є там місце, де ви можете у селі замовити або українські страви, або замовити традиційні волоські страви. Навіть таке є. Да, і скуштувати волоське меню. Тобто традиційні волоські страви, які куштували волохи, які привезли ці страви з Румунії, коли переселилися на ці землі. Дуже цікава історія. А що ж це за страви? Там, рекламуйте, будь ласка. Ну, самі поширені – це варзарі, плачинди, такі маленькі голубці, зовсім маленькі, як, такі, як мізинчикові батарійки там, чи пальчикові. Ну і там дещо, ще якісь речі. У нас в селі така... Основою страв були гарбузи, і в селі вирощували гарбузи, причому це були свої гарбузи. Ми думаємо, що волохи принесли з собою насіння гарбузів тоді ще з Румунії, з Валахії, і потім вже висаджували, тому що такі особливі сорта були у Волоському. Ще один цікавий тур децентралізійний. Взагалі, що на ньому? Ви розповідаєте про свої реформи, які втілили за останній час, і даєте поради. Там, і можна хто сказати, проводить не за останній час, а за останні 4 роки децентралізаційний тур розрахований на тих, хто цікавиться реформами місцевого самоврядування. Особливо це там працівники сільських рад з усієї України, це
там, центри розвитку місцевого самоврядування, різні, представники різних там, фондів або якихось громадських об'єднань, або активістів. Загалом таких турів ми вже провели, мабуть, більше до півсотні, і в них прийняли участь більше тисячі людей. Це дуже багато, до речі. Ну, це за кілька років. Це, і ми показуємо, що зроблено, як зроблено. Ми розказуємо деякі лайфхаки, як в тій чи іншій ситуації зробити правильну якусь реформу. Ми розказуємо, від чого треба сторонитися. Тобто чесно розмовляємо про свої перемоги і чесно розмовляємо про свої помилки. Це дуже важливо, тому що зазвичай, коли до вас приїжджають хтось, ви намагаєтеся показати все тільки гарненьке, чепурненьке, таке красивеньке. А ми чесно розказуємо про те, що вийшло, і про те, що не вийшло. Ми аналізуємо свої помилки, і це теж, на мій погляд, дуже, дуже така гарна традиція і дуже гарний елемент децентралізаційного туру. Що ж такого не вийшло у вас? Ну, наприклад, у нас така транспортна реформа, ми не змогли її, так сказати, так би мовити, подолати. І питання якості приміських перевезень, вони все одно дуже, дуже болючі. У нас все одно є певні проблеми, наприклад, з карантинними рослинами, з амброзією. Люди включилися, викошують, там фермери якось включаються, але не всі люди, не всі фермери. І дуже складно, так. Але у нас перестали спалювати сільгоспзалишки, і це вже перемога. У нас всюди стоять сміттєві баки, але все одно з'являються люди, які вантажними автівками скидуть сміття у балки або в посадки. І це дуже, як на мене, дратує. Тому але що, якщо спостерігати за вашою фейсбук-стрічкою, то ви з цим боретеся. Дуже боремося. Я взагалі... І прихильників у вас теж досить багато. Знаєте, всі люди дуже активно борються. Якщо в Волоському бачать машину із сміттям або машину із дровами, то обов'язково їх хтось сфотографує і надішле мені. Тому що люди переживають, щоб все було законно, що якщо там рубають дерева, щоб це було законно, а не так, як у нас нещодавно було, коли нелегальною вирубкою займалося лісництво на території у нас. І навіть так буває. І те ж саме сміття. Якщо люди бачать, що якась машина звернула там і поїхала до якоїсь балки, або в посадку, або телефонують, або фотографують, скидають. Ми їдемо там з поліцією, або я сам. Тому що якщо не буде боротьби за чисте село, за чисте довкілля, то через 10-20 років ми будемо жити на суцільному смітнику. Я згодна з вами. Ми всі бачимо, що зараз коїться на річці Татарці. І якби там населення було пильним і дивилося, хто це їде і хто куди скидає, то, можливо, цієї екокатастрофи і не було. То це дуже добре, що ви так згуртували населення. Але ж так було не завжди в Волоському. Ні, не завжди. Як вам вдалося так об'єднати населення і, так би мовити, йти однією дорогою до спільної мети? І чи всіх вдалося об'єднати? Ні, об'єднати всіх ніколи неможливо. Завжди є частина людей, яка незадоволена. Якби там була навіть якась дуже-дуже свята людина, вони б все одно казали, що щось не так. Це, ну, не можна всім подобатися, ми ж не цукерки. Але ж багато людей, я б сказав, доброї волі, вони об'єдналися навколо ідеї відродження села, розбудови села. І це об'єднання, воно відбулося на тлі відродження довіри до влади, з одного боку, а з іншого боку, до того, що ми самі хазяйнуємо на своїй землі.
що ми можемо самі там приймати якісь рішення, що ми беремо врешті-решт відповідальність за своє село, за свої дороги, за своє вуличне освітлення, за те, щоб у нас якісно викладались предмети у школі, за те, щоб дітей гарно харчували там в дитячому садочку, за те, щоб в селі постійно була питна вода цілодобова. І коли ми самі беремо відповідальність в тих сферах, які є проблемними, ми самі можемо щось зробити і дати раду. Але для цього, звісно, потрібні повноваження, які дає децентралізація, і ресурси, які даються в рамках децентралізації, в рамках якоїсь там грантової допомоги і так далі. Яке населення села Волоське? Десь 2000. А Волоського округу? А, я Волоський округ, для мене єдине, це ідентичні, да? Речі. У Волоське входить 4 села, саме Волоське, воно велике, і трохи менше, дуже невеличка Ракшівка, там мешкає десь 120-150 осіб, Майорка, де мешкає 50-70 осіб, і Червоний садок, де офіційно мешкає, по-моєму, 20 осіб. Десь так. Тож, тепер дуже хочу від вас почути кілька головних порад для тих людей, які, можливо, на Дніпропетровщині, в якомусь іншому селі, захочуть розробити і втілити в життя саме туристичну реформу. Мріяти. По-перше, мріяти. Тому що без мрії не народжуються ніякі проекти. По-друге, об'єднувати навколо себе яскравих людей, які можуть принести користь громаді. По-третє, шукати, як це можна зробити, і не зупинятися, якщо щось не виходить. І по-четверте, своїм прикладом надихати інших. І тоді все вийде. Дякую вам, бажаю вам успіху. Дякую в подальшому реалізації зеленого туризму у Волоському. Я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!